Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію протесту. Почали з'являтися відео у соціальних мережах. Ми, звичайно, за ними стежимо. Ну, сьогодні такий достатньо великий страйк. Чи можна сказати, що він найбільший, зокрема, серед останніх, які відбувалися? Які події безпосередньо сьогодні проходили у Польщі? No, 600 точок десь приблизно в Польщі є захоплених протестами, і це суттєво відчутно, тому що це поблоковані дороги, не тільки автобани, але також і менші дороги, ці дороги, якими зазвичай люди прямують на роботу і з роботи. І це суттєво відчутно в польському суспільстві, і я мушу сказати, що не всі згодні з такими формами протесту в Польщі аграрів, де в деяких місцях доходило до конфліктів, в деяких містах, так як в Варшаві, наприклад, поліція чи ве Вроцлаві, не впустила просто аграрів на тракторах до міста, вони стояли на його окраїнах, і ну і протести будуть продовжуватися. Хоча вчора було повідомлення ввечері, що начебто уряд Польщі з аграрами домовився, тобто це були якісь там перші кроки на зустріч, як то кажуть. Міністр, який вийшов Сікірський з тої зустрічі, сказав, що уряд пішов на великі поступки, але поки що таких поступків він не бачить по стороні аграрів, тобто уряд зігнувся, ну, побачимо, в який спосіб, поки що деталів забагато немає. Немає, у нас пишуть наступне, значить, про ці домовленості, що польська влада домовилася з фермерами про дотації на тонну зерна і тимчасове закриття кордону з Україною для транзиту деяких сільськогосподарських продуктів, передає Польське радіо. Тобто, фактично, чи можна сказати, що влада Польщі закриє кордон для українського зерна із 1 квітня? Побачимо, як це буде. Навіть як вона його закриє, ну то я думаю, що дзеркальна відповідь мала би бути також зі сторони України. До самого кінця Туск говорив і прем'єр-міністр Туск говорив фермерам, що це не є вихід, що це тільки підріже гілку, на якій вони сидять. І я вважаю, що правильно, як вони хочуть мати закритий кордон, треба їм це уможливити, щоб вони побачили, наскільки вони втрачають. А я пригадую, що багато теж аграрної продукції, але не тільки, іде саме з Польщі в Україну. Ну, побачимо, я вже... Я вам скажу, пане Марико, дозвольте, я чисто... Купляю попкорн і буду дивитися, як вони втрачають власні робочі місця. Пане Марик, я вам скажу із власних спостережень, що раніше, ну буквально ще кілька тижнів тому, на полицях українських магазинів було засилля польських товарів. Молочки особливо. А зараз, от буквально днями... Чи то так раптово відбувається? Ну, чи можна вже, в принципі, сказати про те, що ну, суттєво менше може ставати продукції в українських магазинах? Польської мається на увазі. Мене це не дивує, тому що консумент це теж своїми покупками, це теж показує якусь поставу до когось. Так? Тобто, і для мене не є тайною, що в Україні були такі ідеї, щоб консументи самі просто бойкотували польську промисловість, польську продукцію, польські товари. Тут не мова тільки про аграрну продукцію. Ну, окей, хочемо спустити 3 мільярда євро в унітаз, будь ласка, наше право, наші мільярди спустимо їх, тільки щоб потім не було плачу, що було біда, а тепер нема робочих місць. Ось, власне, це вам робочі місця, які ви самі спустили в унітаз. Тобто, хлопаємо і дякуємо польським аграрам за те, що вони розвалюють польську економіку. Прекрасно. Ну, дивіться, наша влада каже про те, що ми також несемо втрати. Зрозуміло, наслідки блокади кордону, експорт української агропродукції через Польщу впав утричі порівняно з роком попереднім. Це дуже суттєво для країни, яка у війні, ви ж розумієте. Я це дуже добре розумію. На жаль, не розуміють того, де які в польському уряді.
Бо я споглядаю за деяку схізофрену, коли ми говоримо, що ми будемо підтримувати Україну, так, вона бореться за своє виживання, за свою незалежність, за західні вартості, за демократичний світ, а одночасно зупиняємо, і, до речі, той сам аргумент підноситься в Євросоюзі у деяких держав, які теж не згодні з закриттям кордону для агропродукції з України, бо ми ж всі розуміємо, що за ці гроші Україна купляє зброю і дотує військо, армію, хоча б виплачувати щомісячний жолд солдатам на передовій. Ну, окей, спостерігаємо за такою схізофренією, спостерігаємо. Ну, Туск робить все, щоб перемогти на самоурядових виборах в Польщі. Ну, він забув про одне – що коли він буде нагинатися лицем до аграрів, то всім іншим, він, на жаль, ціло так сконструюване, що коли ти нахиляєшся в одну сторону, то частину, на котрій сидиш, тіла на чотири букви мусиш комусь показати. От і все. Краще стояти випростованим і гідно розмовляти з одним з другим, а не нагинатися тільки в одну сторону. Пане Марек, скажіть, а ось такі настрої, ну, з критикою до нового прем'єр-міністра Туска, вони серед поляків наростають? Наростають, але це теж була мета тих протестів. Я пригадую, що частина з тих аграрів, вони якось не протестували, коли правляча партія Право і Справедливості їх не помічала і посилала на блокади поліції, коли вони це робили. Вони забули про це. Якось тоді вони не були так різкі, як зараз. Ну, це не та й наша частина з тих людей, пов'язані з крайними правими партіями, а також з деякими частинами колишньої правлячої партії Право і Справедливість. І вони не скривали деякі з них, що їх мета теж звалити уряд Туска, довести до того, щоб уряд просто розвалився і коаліція. Ну, поки що будемо уряд, я хочу пригадати всім, завжди це підкреслюю, що уряд себе сам нагодує. Гірше з людьми, які повтрачають місця праці і дуже хороший ринок, ринок, який Польща саме має в Україні. А я пригадую, що це не тільки молочка, не тільки сири, не тільки агропродукція, але це багато будівельних матеріалів і багато-багато чого іншого. Тобто, ось, я думаю, незабаром будемо мати протести всіх інших груп, які повтрачають ринок в Україні, а дуже швидко його не відбудуватися не буде можливим, тому що, по-перше, поганий клімат залишається, а по-друге, пустого місця на парковці не буває. Ось прийде це все з Німеччини або з іншої країни, а ви собі блокуйте кордон далі і бавтеся в вибори, бавтеся за 5, за 10%. Не буде економіки, не буде місць робочих, не будуть люди заробляти, будуть, вибачте, в нищеті жити. Тоді уряд Туска прокинеться, ну, буде трошки пізно. Але можна сказати, пане Марек, що воно все набуває, ну, вже таких глибших умови цих протестувальників, що вони набирають таких глибших масштабів і підтекстів, скажімо, що це вже не можна сказати, що це протести виключно проти українського зерна, а загалом, отже, зараз і говорять, що це проти зеленої політики Євросоюзу, проти... Я би сказав... Так, прошу, проти тих планів, сказав, да, що удорожчать виробництво фермерів. Я би сказав навіть щось інше, що вони взагалі не були антиукраїнськими і протиукраїнськими, тільки просто Україна була шантажована як частина громадян, уряд і Комісія Європейська аграрами. Вони блокували, дивіться, вони блокують кордон так і для польської продукції, як і для української. Ну, ну хто нормальний буде блокувати сам себе? Ну, хто нормальний буде це робити? Ну, це теж антиполська діяльність. Вони кажуть, що вони борються за польського споживача, а одночасно вони протестують проти того, щоб обмежувати пестициди. Вони кажуть за безпеку живлення і природи, а
А виявляється, що вони хочуть фашерувати це пестицидами. Ну яка це безпека їжі? Вони кажуть, що борються за споживача, а одночасно тим споживачам роблять все, щоб їм було складніше заробити гроші і доїхати на роботу. І таких питань в суспільстві є багато. І суспільство реально поділене сьогодні на половину. Величезні дебати в соціальних ЗМІ, і деякі люди кажуть, що ми будемо вас також бойкотувати, тому що мені краще купити іспанське, італійське, я не знаю, грецьке, чеське, словацьке, як польське. Є такі люди, які так кажуть. Тобто аграри реально ріжуть собі гілку так внутрі Польщі, як і назовні. В Україні хоча б. А одночасно вони, дивиться, якось не протестують на російському кордоні. Зірвали в мене з язика. Не протестують і далі, так? Не протестують на білоруському кордоні, звісно. Це не тайна. Тобто російське зерно, російська аграрка їде транзитом крізь Польщу. Іде, але не тільки йде в Польщу, вона йде в цілу Євросоюз. Тут будемо чесними. Так, це багато чого. І так через Польщу не йде так багато, як би вам здавалося. Подивіться на Грецію, на грецькі порти, що там відбувається. Тоді відкриються очі. Подивіться, скільки йде через Середземне море до Іспанії, до Італії, до тих портів. Ну, менше з тим, я хочу сказати одне. Не бачимо їх на білоруському кордоні, хоча то так насправді ця агропродукція теж дестабілізує ринок. Не менш за українську. Як вже бути чесним, то тільки 5% від двох або навіть більше місяців тільки цілої агропродукції української попадає в Польщу. 5%. Це, ну, реально майже ніщо. А скажіть, пане Марик, ми кілька тижнів тому ще з вами розмовляли і разом дивилися кадри, де були досить радикальні написи на отих плакатах, які фермери там розтягували і показували. Ну, зокрема, там було щось і про НАТО, там було і до Путіна звернення, і про те, що розберись там з Україною, тут і з нашим урядом в тому числі. І ми говорили з вами тоді про радикалізацію оцих заяв, що це досить небезпечний такий, ну, епізод, за яким треба стежити. В цьому контексті оцей градус знизився такої радикалізації таких ідеологічних, скажімо, вже написів і настрою? В тому контексті він знижився, тому що аграри помітили, що це дуже обурило суспільство. Не заходить. Польське. Mm-hmm. Це більш того, навіть деякі міністри польського уряду сказали: аграрі, прокидайтеся, бо ваш протест, керування вашим протестом переймають радикальні антиєвропейські, антиполські групи. Mm-hmm. Тобто ви їх впускаєте, а вони вас дискредитують. Тобто вони доведуть до того, що ніхто вас серйозно не буде сприймати. Ну і вони трошки прокинулися. Ну не зі всім, ну хоча б з тим прокинулися. Ну я мушу сказати так, я дуже здивований м'яку поведінку польського уряду, тому що вже починають бути проблеми у підприємців польських, які не пов'язані з агрокультурою і з агрозоною, які мають величезні проблеми через ці протести. Я драматичні вписи бачу деяких польських підприємців, які саме торгують з Україною і мають бізнеси в Україні, що ми втрачаємо той ринок, бо написано «втрачаємо», за хвилину нас там не буде. І нічого не відбувається. А що Дуда? І я думаю, що... А ну Дуда це, знаєте, ну, Дуда це людина, дивіться, Дуда це не Зеленський, це не такі повноваження. В Польщі так насправді владу має, виконавчу має прем'єр-міністр, а не Дуда. Дуда це такі, очолює надзір над, і то теж не сам, тільки в кохабітації з Міністерством закордонних справ. За зовнішню політику, репрезентує Польщу, може щось підписати або не підписати закон, може його скерувати до Трибуналу Конституційного, щоб той дав рішення, чи воно згідне з Конституцією, чи ні, і може пропонувати якісь закони і нічого більше. Так, ну, я про те, чи може якесь є звернення, там, заклик до спокою. Дуда ніколи не був самостійним політиком, і він таким не є далі, тобто
Польщі його навіть з такою образою, я би сказав, деякі політичні опоненти називали ручкою, тобто ручкою Ярослава Качинського, нотаріусом, а не президентом. Ось, щоб ви розуміли, яка роль президента Дуди. Ну, він хоче грати першу планову роль, я би так сказав, не десь на фоні, а на першому плані, но не тягне. Вибачте мені, я не думав, що я про польського президента буду такі речі говорити. Він, ну, далекий від того, щоб назвати його мужем, мужем стану, ніяк. Ну, але ні ви так не харизми, називаєте і прем'єр-міністра не називаєте. На кого покладаєте тоді надії, пане Марик, у вирішенні цієї ситуації? Я як людина розумна, я завжди скептичний до політиків, тому що ще з часу в студії, я пам'ятаю, ми мали такі заняття як соціологія політики, коли мені прекрасна пані доктор розказала круту фразу, яку я запам'ятав на все життя, що нема такого коня в стані, по яким смород не залишається. І вона говорила про політиків. Хоч би був найкращий кінь, найдорожчий, супер вичесаний, з карими очами і все, що хочете, смородок і так завжди по ним залишається, прибирати треба. Дякую вам за розмову, за щирість. Спасибі за коментарі. Марик Сігрант, польський експерт, журналіст, був з нами на зв'язку. Дуже сподіваємося, що ситуація, зокрема, з цим блокуванням, вона вирішиться якомога швидше, бо від того не легше ні вам, ні нам. Дякую щиро за розмову. Дякую.